Ми ідентифікували імена, адреси, фотографії і всі деталі 95 вбивць, які напередодні обстрілювали масово із жертвами нашу Україну. А Нью-Йорк Таймс каже, що фактично на фронті мало чи не глухий кут. Ось про це все не тільки, а також про реакцію світу, чому її недостатньо на чергові злочини Російської Федерації в особі терориста номер 1 в світі Путіна. Будемо говорити просто зараз. Ірина Узлова мене звати. Зі мною традиційно щобудня Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Олександре, вітаю. Рада бачити. Слава Україні. Героям слава, вітаю. Григорів Денис Анатолійович, Габітов Денис Астахович, Риков Валерій Григорович, Скворцов Олексій Геннадійович, Васін Олександр Олександрович, Самойлов Андрій Юрійович виконували накази наступних нелюдей: Іваненка Олексія Сергійовича, Горбатка Ігоря Володимировича, Комарова Володимира, Чунихіна, прости господи, Олега Юрійовича і не тільки. Мольфар, осінт-аналітики ідентифікували імена 95 злочинців, які виконували накази, підіймали з Енгельса і Шайковки авіацію, з якої летіли смертоносні ракети, вся їхня номенклатура, як ми вчора з'ясували, на наші голови. Помста буде вічною, це говорить тренер 10-річного каратиста, якого разом із 9-річною сестрою та 40-річною мамою Зоряною вбили ось ці 95, і не тільки вони. Говорять про помсту і Олександр Сирський, головнокомандувач Збройних сил України, і СБУ, і ГУРМО. І ми бачили вже, що летять дрони Божої волі, Божої кари, бумерангу життєвого по Російській Федерації. Горять нафтобази, горять аеродроми, не тільки палають. Світ стурбований, але недостатньо. Ось ці злочинці, 95 і інші, які третій рік поспіль обстрілюють нас ракетами, які 11-й рік поспіль здійснюють війну проти нашої країни. По яких законах моралі і права вони мають і будуть точно покарані? Ну, по-перше, що стосується загалом ситуації, ідентифікувати важливо. Ми говоримо про виконавців. Але притягувати до відповідальності, крім виконавців, дуже важливо тих, хто віддає накази, які несуть відповідальність набагато більше. Чому? Тому що вся російська верхівка, всі ті, хто були на Радбезі, от коли ми говоримо про покарання, хто в першу чергу? Це ті, хто були на Радбезі у Путіна. Всі, хто там були, там і директор ФСБ, і міністр внутрішніх справ, і зовнішня розвідка, і міністр оборони, всі, які були там, вони підлягають кримінальному переслідуванню за початок взагалі агресії проти України як явище, яке уможливило і зробило можливим це повномасштабне вторгнення, ці жахливі воєнні злочини. Це перше. Відомо, що Міжнародний кримінальний суд, як мінімум щодо 3 персонажів, уже виніс фактично ордер на арешт. Путін, Шойгу і Герасимов, до речі, так само, тобто на 4, і Львова Білова уповноважена з питань дітей. Але цю роботу не можна зупиняти, вона має продовжуватися. Другий момент, який стосується загалом виконавців, які ховаються на території Росії. Дістати їх складно. Не неможливо, але складно. Чи буде Україна робити свій Масад? Я, звичайно, міг би сказати, що так, але я вважаю, що такі речі мають відбуватися в тиші. Чому? Тому що ми маємо сказати і чітко пообіцяти собі, що помста має бути, і вона буде. Я в цьому переконаний, і про це сказали всі, абсолютно, починаючи від президента України Володимира Зеленського, і головнокомандувач Збройних сил, і Головне управління розвідки Служби безпеки, і вона має бути забезпечена. До речі, був випадок, коли з одним із пілотів колишніх стратегічної авіації трапилась халепа. Його розстріляли на території Росії. Та було таке. Не виключено, що інших може спіткати подібна доля. Ви знаєте, взагалі на Росії росте рівень злочинності і криміногенної обстановки після того, як повертаються учасники так називаємої СВО, особливо ті, які відбували ув'язнення в місцях позбавлення волі за особливо тяжкі злочини. І дуже багато там на Росії скаржаться, що ці люди, коли вони повертаються, вони починають фактично беруться за старе або стають навіть гіршими. Я не виключаю, що
цих пілотів може спіткати зустрічі з такими людьми, які щось не поділять, будуть озброєні. Криміногенна обстановка загострюється. На Росії стає небезпечно, тому що там збільшується кількість пожеж, там збільшуються польоти дронів, Росія не може це захистити, і там збільшуються кримінальні розбірки. Я думаю, що натяки зрозумілі, що цих людей може спіткати. Власне кажучи, от і все. І тому, безумовно, що вони ідентифіковуються, безумовно, що це питання можливостей і спроможностей. Не настільки це легко, так, відносно, там, скажімо так, по кожних. Але в будь-якому випадку це є можливості і спроможності. Як тільки вони будуть розширюватися, безумовно, всі на олівці, всі на карандаші, як казали колись. Тому, власне кажучи, я б не виключав. Ну і плюс удари по території Росії. Наші спроможності будуть зростати, зростають наші спроможності і можливості, географія ударів і масштаби цих ударів будуть збільшуватися. Я давно є прихильником, і не тільки я думаю, багато хто, перенесення війни на територію ворога. Як способу, в тому числі, створення для них проблем там, як способу демонстрації наших спроможностей, як способу демонстрації хибності суджень і хибності рішень російського керівництва злочинного на чолі з Путіним, які почали цю війну агресивно проти України, ну і як елемент захисту для нас. І в тому числі як і момент деморалізації тамтешнього суспільства і так далі через такі дії. Олександре, я сьогодні думала, що вже чула все і про внештатне схождення боєприпасів, і про загоряння трави, і про незрозумілі технічні викиди, вкиди, і про бази найомників НАТО везде, да, яких Наришкін не тільки шукав. Ну ні, оказується, що за версією Піскова Охмадит бомбила антиракета. А що це? Ну, я скажу, що видумки, знаєте, яких версій можна придумати, коли хочеш виправдатися і коли хочеш, значить... Так а в чому тоді, я не розумію, в чому питання тоді? Якщо ви настільки самовпевнені в своїй безкарності, що атакуєте медичний заклад, що атакуєте лікарні з дітьми, що ви виправдання тоді шукаєте? Ну так скажіть уже зрештою, що це ми. В конце концов, вийдіть і скажіть, да, це ми зробили, от такі, отак буде з кожним. Ну, зізнайтесь, весь світ зараз дивиться. Звіт напередодні Радбезу ООН, комісії ООН. Так, що до це була речі, що російська ракета, що вони були на місці, це навіть від ООН, навіть дивно. Так це вже джерело, це не українська сторона, яка володіє фактажем і доказами неспростовними того, що це пряма атака цілеспрямована російською ракетою по українській дитячій лікарні. А зовнішні сили і міжнародні організації профільні про це говорять. Нью-Йорк Таймс провела журналістське розслідування, де так само вони показали з опитуванням іноземних експертів, що це Х-101. Тому це все вже такі побрехенькі, відверто намагання знайти і придумати способи, яким чином, скажімо так, свою вину якимось чином. Тому що ця вина очевидна. Вона очевидна. Її не можна жодним чином зараз приховати і сказати, що це антиракета летіла. Ну це він, мабуть, мав на увазі систему протиповітряної оборони. Він не знав, як це називається, як це назвати. Називається протиракета іноді. Ну точно не антиракета, протиракета дехто називає ще ці системи. Ну але це ні. Чітко видно, і вже стільки про це сказано, докази неспростовні, відео, фото, докази продемонстровані. Ну, я розумію, для чого Пісков це каже, насправді. Він же ж це каже на російську аудиторію і для того, щоб Russia Today, посилаючись на його слова, поширила це різними мовами. Ну, тобто для того, щоб ви розумієте, що вони ведуть доволі потужну інформаційну війну. І вони дійсно намагаються посіяти сумніви серед тих, хто, можливо, там не дуже стежив за подіями в Україні. Але відео, яке облетіло весь світ. Тому, власне кажучи, що б вони не говорили, все чітко і зрозуміло. ООН дає відповідні висновки, міжнародні організації, військові експерти, фахівці, політики, вони дуже чітко оцінюють це як воєнний злочин Росії, і абсолютно правильно, що б Пісков там не говорив, і як він не намагається там вести військову інформаційну війну,
інформаційно-військову пропаганду, не дуже йому це вдається. Олександре, Служба безпеки України дійсно, як ви вже зауважили, не тільки вже удари помсти нанесла, про які ми саме про вибір цілей поговоримо дещо пізніше, а й отримала нові докази, чергові неспростовні, які підтверджують, що Росія ударила по Охмадиту ракетою Х-101, російською вбивчою ракетою. Про це свідчать не тільки уламки ракети, знайдені на місці, але й аналіз даних траєкторії польоту, характер завданих пошкоджень, а також велика кількість відео і фотоматеріалів. І я так розумію, що росіяни, які кажуть, що це протиракети, називаючи антиракети, говорячи про те, що це могли бути ракети ЗРК «Насамс», взагалі не розуміють, що бойова частина Х-101 400 кг, а ЗРК «Насамс» в 20 разів менш потужна. Да? Які ще докази? Поясніть нам, будь ласка, такою простою мовою тим глядачам, які нас по світу дивляться, що це точно російська ракета, і неспростовність цієї аргументаційної бази підтверджує цей факт чергового геноцидного злочину Путіна. Ну, я думаю, якщо вже підтвердила комісія ООН, то, в принципі, це зрозуміло. Ну, тобто, все. Тобто, в таких ситуаціях завжди є третя сторона, яка може сказати. І от вони говорять, є інші розслідувачі, які це бачили, які це фіксують. Х-101 відрізняється від ракети, яку використовує «Насамс», вона відрізняється по формі, вона відрізняється за силою вибухової речовини. Завдання її дійсно абсолютно інше. За її завдання уразити ракету, для цього не потрібно нести 500 кг вибухівки. І в тому числі завжди ракета зенітно-ракетного комплексу, вона менша, вона дійсно, в принципі, десь, вона може бути в довжину, але оскільки вона не несе значну кількість вибухівки, вона якраз для тому то ідея, що має бути дещо швидше. Ну, тобто, для того, щоб зробити цю ракету швидко, щоб вона долітала і перехоплювала інші цілі. Як це робиться? Ну, відповідно, зі зменшенням її ваги. І зрозуміло було вже давно, що для того, щоб зенітно-ракетні комплекси відпрацьовували ефективно, ракета, яка збиває іншу ракету і вилітає з зенітно-ракетного комплексу, вона має стартанути, розігнатися і як наслідок бути швидшою для того, щоб перехоплювати ті ракети, які летять. Ну, тому, власне кажучи, вона менше, це зовсім інший тип ракет. Якщо порівняти навіть світлини, вона зовсім не схожа на Х-101. Ну, звичайно, якщо віддалено, розумієте, це ж на кого спрямовано, дивіться. Те, що це робиться, це вкидається виключно на інформаційний простір для того, щоб посіяти сумніви. І, власне кажучи, я дуже, до речі, радий, що у нас не з'явилися ті, хто там, кому прийшло в голову сумніви. Бо я, на жаль, згадую, як була у нас ситуація із підривом Каховської ГЕС, і я пам'ятаю коментарі деяких посадовців, і не тільки з цього приводу, що, можливо, Росія не бажала настання таких наслідків, а можливо, ще щось. Добре, що тут є однозначна, чітка пряма оцінка, тому що ми бачимо чіткі наявні докази. І Росія чому це вкидує? Росія це вкидує просто в інформаційний простір, користуючись тим, що більшість людей можуть бути необізнаними, і просто вони повірять Росії, що не все так однозначно і так далі. Більше немає в цьому жодного сенсу. Для політиків, для військових, для професіоналів вони вже давно для себе висновки зробили і розібралися. Все, а вони ухвалюють рішення відповідні, і вони ухвалюють остаточні, вони остаточні роблять висновки. А те, що там це вкидається в медіа для того, щоб ті, хто там хоче десь вичитати і хоче споживати проросійські наративи, ну, ви знаєте, що їх і не переконати. Дуже часто. Ну, мабуть, декого і не варто їх по-іншому колись переконають, чи життя, чи щось інше. Але більшість, вони всі розуміють і все бачать, що відбулося. Олександре, значить, ці 95 рил є представниками російських воєнних злочинців, і саме такими є двох частин. Аеродроми Шайковка, Енгельс, з них все це злітає. Уже далеко не перший місяць і рік. Джон Кірбі в Білому домі каже, вбили дітей, хотіли вбити, вбили медпрацівників, вбили майже 4 десятки по Україні людей, цивільних, мирних, майже 200 поранених. Погано, дуже погано, каже Джон Кірбі, але наша стратегія Білого дому і тактика незмінна. Вглиб Росії завдавати по цих теж аеродромах ударів не можна. Ось так. Ну, дадуть Петріоти, дякуємо дуже сильно, звісно. Добре, не можна, вони кажуть, а ми можемо завдавати по цих аеродромах? Чи вони надто далеко? Чи як вже зробити так, щоб з них ніхто і нічого не злітало?
Я би не робив прив'язку до слів Кірбі, ніби це, по-перше, остання інстанція, і ніби це офіційна позиція, яка є залізобетонною. Справа в тому, що коли Росія наносила удари, в Сполучених Штатах була ніч, а коли Кірбі давав брифінг, в Сполучених Штатах був ранок. Треба розуміти. Або початок дня. Відповідно, що з цього всього треба розуміти, що так по гарячих слідах вони не встигли ще ухвалити жодних рішень. Окрім того, що потрібно зробити певну заяву, яка засуджує. І тільки згодом ми побачили офіційну заяву президента Байдена, який це засудив, як і багато інших міжнародних лідерів. Про практичні рішення, які ухвалені або не ухвалені, можна буде говорити тільки за результатами підсумків НАТО, саміту НАТО. І то, можливо, вони будуть мати відкладений ефект. І справа в тому, що це питання активно обговорювалося. Воно обговорювалося в тому числі і напередодні ось цієї жахливої масованої ракетної атаки по території України, яку вчинила Росія. І ви знаєте, що президент України давав інтерв'ю з цього приводу і обґрунтовував, чому нам треба надати право це робити. І Володимир Зеленський в Польщі, коли був в Варшаві, він чітко наголосив на одному із принципів, яким чином нам забезпечити нашу безпеку. Це не тільки системи ППО, а це якраз можливість збити західним озброєнням далі вглиб території Росії, в тому числі по їхніх аеродромах. І що це до цього потрібно прагнути. Тобто ця тема, вона зараз пішла, я думаю, вона буде активно обговорюватися під час двохденного саміту НАТО. Я думаю, що там будуть, побачимо, які результати, не виключаючи такі результати, про які говорив Кірбі, але рано поки що говорити і робити точно остаточні висновки. Треба почекати, принаймні, рішення по пакету ППО, я думаю, воно буде. По системах, по ракетах, по більшій кількості для того, щоб нам протистояти російським ударам. Тепер рішення по ударам варто ще, скажімо так, протиснути. І, власне кажучи, для того, щоб продемонструвати Путіну, це був би дуже хороший сигнал. От якби це після саміту НАТО, це було б дуже потужно, тому що Путін же ж розраховував на те, що він може продемонструвати і показати НАТО в такому, знаєте, вигляді неспроможному. Плюс мета ж цієї атаки ще й такий психологічний момент. До речі, всім треба бути пильними, тому що я допускаю, що зараз Росія буде розкручувати і вкидати інформаційні такі, робити вкиди і наративи про те, що, мовляв, а що ви хотіли, Захід Україні не допоможе, НАТО не допоможе, відвернулись, можна розраховувати Україні тільки на власні сили, але ж наскільки цих сил вистачить, скільки ще людей може загинути потенційно і так далі. Розумієте, вони будуть намагатися використати це для посилення євроскептичних настроїв, в тому числі проти НАТО і так далі. Що в довгостроковій перспективі цілком входить їхні інтереси, аби Україна розчарувалася в підтримці Заходу. Тому тут важливо зберегти ось цей баланс, коли ми дорікаємо справедливо нашим партнерам і кажемо, чому ви не відреагували швидше і не дали нам більше, і, можливо, вдалося би цьому запобігти. З іншого боку, щоб не допустити поширення ось цього явища, яке прагне Росія. Деморалізації з точки зору того, що можуть опускатися руки, Захід нас залишає і так далі, і так далі. Тому я скажу так, підсумовуючи, треба дещо часу. Те, що сказав Кірбі, я не сприймаю як істина в останній інстанції, хоча б через те, коли він це сказав, хоча б через те, що ця заява, вона його передувала навіть висловленню офіційної позиції президента Байдена. Тому я думаю, що давайте почекаємо двох речей. Прес-конференції президента України Володимира Зеленського за підсумками саміту НАТО. І в четвер прес-конференція президента Байдена за результатами саміту. І плюс поля саміту. До речі, не тільки НАТО. Саміт в Вільнюсі показав, що для нас одним із успішних проривів у наших відносинах була аж ніяк не декларація підсумкова, а декларація Великої Сімки про гарантії безпеки, на реалізацію якої Україна продовжує укладати угоди. Вчора була така підписана з Польщею. Тому тут варто все ж таки зачекати. Дамо трошки часу і тоді вже будемо робити остаточний висновок. Наскільки Захід відреагував або належним чином не відреагував на ці дії Росії.
Да, будемо дивитися, але водночас і реалістично все сприймати, бо щоб потім не розчаровуватися, не треба до того очаровуватися. Позиція Китаю з питання України послідовна та зрозуміла. Всі зацікавлені сторони повинні відповідально сприяти деескалації ситуації, щоб створити умови для якнайшвидшого припинення вогню та політичного врегулювання кризи. Як Китай продовжує вперто називати нашу війну. Це так спікер МЗС Китаю Лін Цзяня запитали, якою є реакція Китаю на вчорашній удар росіян по Охмадиту і чи засуджує він такі дії. Ну, такою, нікакою, скажімо так. Орбан теж, який великий мандрівник і письменник зі своїми листами про позицію Росії, не висловив ніякого засудження, теж сказав, що треба просто перестати стріляти, ось в такому дусі. В принципі, доволі очікувана реакція від цих країн, чи не так? Ні, справа в тому, що там є інша важлива заява Сі Цзіньпіня, китайського лідера. Він за підсумками зустрічі з Орбаном, він сказав дві речі, які, я сподіваюся, він буде адресувати Росії. От я там не встиг послухати ще, не встиг сьогодні послухати виступ Китаю. Ну, в принципі, я не думаю, що я щось втратив на Радбезі, щоб вони сказали. Але що сказав Сі Цзіньпінь? Він сказав про те, що якщо ми шукаємо миру, приблизно так він сказав, то потрібно припинити підливати масло в вогонь конфлікту, припинити його поширення і ескалацію. Всі ці три вимоги можна сміливо скеровувати до Москви, до Кремля. Ну, мені здається, зовсім очевидно і зрозуміло. Я сподіваюся, що по якихось каналах вони це донесли. Я далекий від думки, що взагалі Китай може вийти і сказати, да, Росія все правильно робить, ну от правильно продовжуйте терористичні атаки і удари. Росія тут підтримки не знайде. Питання в тому, чи знайде вона за належне засудження. Ось в чому. Я критикував індійського прем'єра Моді, я про це говорив. І, в принципі, і сьогодні критикую, але принаймні Моді, сидячи напроти Путіна, сказав йому в очі про те, що коли гинуть ні в чому невинні діти, це велика трагедія, яка крає серце. І Путіну видно було, що йому стало дискомфортно за цих умов. Коли він ж розуміє, тому що Моді дивився на Путіна в цей час. І йому було зрозуміло, власне кажучи, що це означає, що це докір йому. Ну от не це, там було інше відео, вони вже за результатами, значить, оцього там ланчу, чи як це можна назвати, от обговорення. Ну тому побачимо реакцію Китаю, чекаємо, власне кажучи, тому що, дивна взагалі річ, якщо вони будуть мовчати, це означає, що вони підтримують терористичні атаки, і це означає, що таким чином потрібно і сприймати Китай, який не зацікавлений в мирному врегулюванні, про що вони постійно говорять, а що вони зацікавлені в тому, щоб Росія наносила такі удари? Десь я не впевнений в цьому. А що стосується Орбана і його інтерв'ю для Більд, це повторення російських наративів. Мені відомі ці російські наративи. Росія сильна, Росія може продовжувати війну вдовго, Росію не можна перемогти військовим шляхом. Можна прем'єр-міністрові Орбану порадити один із випусків видання «Маджар Немшет» в грудні 2023 року, де є моє інтерв'ю із заголовком про те, як можна перемогти Росію. До речі, це газета, яка вважається провладною. Тому, власне кажучи, я думаю, що можна почитати, я там даю інструментарій, до речі, спростовую ось ці наративи російські про те, що вони непереможні, там і так далі, і так далі. Однозначно, ми теж тоді йому рекомендуємо. Не знаю, чи правда допоможе, але хай може десь привідкриється одне око, і там російські дешеві нафтогазові ресурси, може, з того ока пропадуть, хоч на мить з горизонту. Тим не менше, Моді зробив ось цю заяву із таким собі засудженням після того, як він вчора дивився на коней, яких виводили під музику групи Любе, після того, як він обіймався, Олександре, з серійним вбивцею, руку йому тис, усміхався, якраз коли розбір завалів уже після зруйнованого Путіном дитячого онкоцентру Охмадит відбувався. Ось вони так ручкалися. Сьогодні Моді нарешті до нього якось докотилося те, що треба щось сказати, але, в принципі, це не дуже б'ється з тим, що він говорив про стратегічне партнерство і взаємодію з Російською Федерацією. Якась неоднозначність реакції вбачається.
Ну, я би все ж таки робив уже підсумки. Тобто, це з того, що він обнімався, йому абсолютно правильно дорікнув український президент. В мережі X він написав, і це, до речі, вплинуло на те, що Моді висловився. Я практично переконаний, йому сказали про це. Він був поінформований, що відбулося. Він розуміє, що це могло бути сприйнято як підстава, тому що Росія його підставила, і Путін підставив. Я думаю, він далеко не щасливий і не радісний цьому. Він планував, я думаю, цей візит раніше. Він планує його в зв'язці з Австрією, можливо, хоче. Ну, я вам говорив уже про це. Я розповідав про те, що Австрія конкурувала з Швейцарією як майданчик для проведення саміту, глобального саміту миру і взагалі підтримки цих ініціатив. Вони, я думаю, борються і зараз, тому що Моді завтра летить до Австрії, в нього там будуть зустрічі, і одна із питань – це тема України. Тому він планував цей візит заздалегідь, вочевидь. Поїхав цю поїздку, його, звичайно, Путін підставив. Я думаю, що він не задоволений цим. Він точно не задоволений. Ну, він точно не задоволений, тому що я не думаю, що він хоче асоціюватися зі світовим терористом, який от зараз вчиняє ці злочини під час його візиту в Росії. І сподіваюся на це, що він це розуміє. Що стосується ось того, що президент його дещо індійського прем'єра поставив на місце, просто нагадав йому, що відбувається, щоб він, як лідер дійсно великої, найбільшої демократії в світі, як традиційно називають Індію, звернув на це увагу, це абсолютно правильно. І я думаю, що ми ще почуємо певні заяви від індійського прем'єр-міністра. Зараз побачимо результати, підсумки, вони там про нафту говорили і так далі. Ну, але сподіваюся, що принаймні буде засудження і принаймні буде адекватна оцінка того, що відбувалося. Тут я коли побачив зранку, я зрадів, що з'явилася така позиція від президента. Вона абсолютно доречна в цій ситуації. Мене переповнювали саме такі емоції так само. Добре, так, що є і така оцінка, і побачимо за поведінкою в подальшому і Моді, і не тільки. Не треба вже далеко дивитися, є відчутний результат. Служба безпеки України разом із Головним управлінням розвідки та іншими силами оборони отак спільно, ефективно, скоординовано продовжують завдавати удари по військових об'єктах Російської Федерації. І одразу отак чітко в цель, на відміну від вбивця, було завдано удари по військовому аеродрому Ахтубінська в Астраханській області, електропідстанціям в Ростовській області, нафтобазі в Калачі-на-Дону. Нова в нас назва – Волгоградській області. Ось так атаковано, успішні атаки, серія сильних вибухів була. Що маємо розуміти про обрані об'єкти і результативність влучання? Бо, звісно, Мінагресії сказало, що все присікло, але так-то кадри, які ми зараз спостерігаємо, демонструють, що все та не все, а може й нічого. Ну, я можу сказати, що комплексна робота. Ми вийшли на потрібний рівень з точки зору частоти цих атак. Інтенсивність, я думаю, буде збільшуватися. Частоти в тому плані, що Україна нарощує можливості, і ми бачимо ці удари частішими по території Росії. Думаю, вони будуть наростати. Щодо цілей, то ви знаєте, що Україна обирає військові об'єкти, військові цілі, які забезпечують якраз російську машину вбивств. Це аеродроми, і тут є це нафтобази для того, щоб зменшувати спроможності Росії взагалі використовувати техніку і зменшувати їхні можливості для їхніх збройних сил. Ну і це інші супутні об'єкти. Я думаю, що це насправді це була, знаєте, така, як я скажу, така чергова атака, до яких ми вже маємо звикати. І це дуже добре, що в нас з'явилась така звичка. Я от себе на цьому завжди ловлю, що дуже добре, що в мене вже є звичка, я на ранок дивлюсь, а що ж там відбулося, куди дрони наші полетіли. Ну, практично щодня це відбувається. А далі, що це треба масштабувати. Нам це треба масштабувати, нам це треба збільшувати, нам треба розширювати спроможності, щоб вони відчували. Щоб вони відчували, що це боляче, що вони будуть нести втрати і будуть нести втрати на своїй території. Нью-Йорк Таймс пише про те, що Росія не здатна на великий прорив, це ми теж помітили, але для України практично неможливо повернути всю свою територію. Вони нагадують, що російські погано навчені війська зараз намагаються повсюди прорвати українську оборону, укріплену західними боєприпасами. Зазнали під час так званого свого весняно-літнього наступу росіяни численних втрат, не захопивши практично ніякої нової території. Але в матеріалі сказано, що найближчі місяці будуть непростими і для України. І саме на саміті в Вашингтоні, про який ми неодноразово згадували,
який сьогодні почався і триватиме до 11 числа, можуть обґрунтовано стверджувати, що їхні зусилля наших партнерів приносять такі результати, але і українські сили виснажені, і на них чекають важкі місяці боїв. Що вкладають вони в ось ці важкі місяці боїв, якщо Росія не здатна і теж слабка, і чому практично неможливо, але практично все-таки тут є, значить, в принципі, все неможливе рано чи пізно може стати можливим. Ну, що вони вкладають, це треба з ними поспілкуватися, запитати. Але я можу сказати про загальні тенденції і тренди. Те, що Росія не може здійснити серйозний прорив, так. Ну, ми ж бачимо це на сьогоднішній день. І вони не можуть досягти, в цьому збігається місія, в цьому збігається оцінка із тим, що сказав генеральний секретар НАТО Столтенберг не так давно. І ми це бачимо. І я можу сказати, що з моєї точки зору на сьогодні Росія не здатна здійснити ривка на фронті, який дав би їм можливість говорити про оперативно-стратегічні успіхи, а не успіхи тактичного локального характеру, де вони бої за кожне село чи за кожну посадку подають як за взяття, не знаю, там, чергового рубежа оборони. В них кожна битва – це битва по Державам чи битва на Курській дугі, без сумніву, там, яка має бути переломною війні. Ну, ніяк вона в цій переломній війні не стала для них. Тому, власне кажучи, прориву не буде. Вони так і будуть пробувати тицятись, микатись по фронту, вздовж, шукати десь слабинку в нашій лінії оборони. Звичайно, коли кажуть вони про ось ці посадовці, на яких неназвані, на яких посилається Нью-Йорк Таймс, журналісти, вони будуть, звичайно, при цьому пробувати атакувати всім тим, що в них є, в першу чергу великими обсягами живої сили, авіація, дрони, досягти в першу чергу локальних тактичних результатів і переваги. І ми бачимо, що попри все ще важкі бої йдуть на Торецькому напрямку, Краматорський, Часів Яр, Покровський напрямок, дуже непросто. Тому, скажімо так, ще доводиться відбиватися нашим силам, але разом з тим все ж таки це не може закінчитися. Основний меседж, я думаю, того, що Росія не може далі просунутися і окупувати більші частини території України, а Україна, мовляв, не має зараз способів для того, щоб витіснити Росію з усієї окупованої території, вийти на міжнародно визнані кордони. Що треба шукати спосіб, як це виконати, але попри це навіть ці результати вже є перемогою для України, тим, що Росія не може здійснити таких проривних дій. А далі для нас завдання комплексне, як нам фактично виходити з позиційної війни, як нам із цим боротися, як нам пропонувати рішення, шукати їх на полі бою, тому що ми шукаємо рішень в повітрі, це повітряні дрони, це системи радіоелектронної боротьби, це правильно, це потрібно робити, але це частина лише комплексу заходів. Треба шукати рішення і на суходолі, і тут думати, яким чином ми можемо посилювати або іноді навіть замінити нашого піхотинця і його роль в бою. Це теж важливе завдання, і я думаю, недаремно у головнокомандувача Збройних сил України, генерал-полковника Сирського, в нього 2 заступники, тільки 2, один відповідає за розвиток дронів, а другий відповідає в тому числі за інноваційно-технологічну складову в Збройних силах. Бо це серйозне питання. Над цим ведеться робота, я думаю, що будуть працювати надалі, щоб шукати ці рішення, звичайно, в тому числі і на полі бою. Безмежно вам за цю розмову і за кожен день, який ви для нас аналізуєте, знаходите свій час. Спасибі за вашу роботу та позицію. До завтра. Дякую, до завтра. Дякую, на все добре. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був разом зі мною, Іриною Зловою. Друзі, підписуйтеся, будь ласка, на ютуб Олександра Мусієнко Channel. Дуже легко знайти його в описі під цим відео. І на ютубі Західнету, будь ласка, та 24-го теж підпишіться. Завжди раді, коли вас більше. Це нас надихає і дозволяє нашим розмовам просуватися просторами ютубу. Так працюють його алгоритми. Бережіть себе, вірте в Збройні Сили України. Побачимось і переможемо.